Модульні меблі та містечка для потреб вимушених переселенців презентували українські архітектори та виробники. Розробляли та втілювали зразки протягом останніх 3 місяців від початку повномасштабної війни Росії проти України. Виробники в цей час і робочі місця надавали, і працювали на перспективу. Яке воно нове тимчасове житло показали журналістам, бачила і наша Олена Рибінська. Умивальники, сантехніка, кухонні меблі, двоповерхові ліжка із місцями для зберігання речей, полицями та, власне, місцем, де можна спати. Українські архітектори розробили та показали модульні меблі та містечка, які планують виготовляти силами українських виробників. І, власне, це дасть змогу мати дах над головою вимушено переселеним українцям, а згодом використовувати і для інших потреб. Житлове питання для десятків тисяч вимушених переселенців можна вирішити за 2-3 місяці. У цьому переконують українські розробники модульних меблів та містечок. Виготовляли їх на вітчизняних підприємствах буквально під обстрілами. Це повністю шкафи, розроблені для верхньої одежди, для чемоданів, для ігрушок, куди поставити комп'ютер і так далі. Тут є світ, тут є розетки, Wi-Fi. Комфортне перебування в течение місяця, 2-3, поки государство вирішить вопрос, куди ж все-таки заселити людей. Розробники створили 2 види модульних меблів з дерева і металу. Запевняють, вироби підійдуть як для проживання вимушених переселенців, так і для облаштування бомбосховищ, хостелів та місць для військовослужбовців. Задание для нас было изготовить модуль кухонный, в котором есть все абсолютно необходимые элементы. Изготовили мы это за 2 недели. Поставили тумбы для хранения различных элементов кухонных. В данном модуле можно разместить абсолютно любую кухонную утварь. Серед ассортименту модульных виробів – санвузли, кухонні меблі та наче міні-кімната, що вміщається в двоповерхове ліжко, щоб із користю використати буквально кожен сантиметр простору. Така ж ідея і для презентованих модульних містечок одно- та двоповерхових. Там можна буде жити в будь-яку пору року, кажуть розробники. Опісля, в мирний час, їх пропонують використати для облаштування спортивних баз, дитячих таборів, санаторіїв та хостелів. Якщо це пустий офіс, в якому зараз немає ренту, 3-5 етажів, в течение 1,5-2 місяців ми можемо обезпечити жильом, прибуванням людей, які лишились зараз жилья. Монтаж меблевого модуля займає від 1,5 до 3 годин, будиночка – кілька днів. Такий собі конструктор для дорослих, але з важливішою, ніж іграшки, місією. Людям треба жити, а цей проєкт, він не просто що по-швидкому щось зробив, а це дійсно він дуже ергономічний, в цих модулях приємно знаходити, жити. Віримо в Україну і в наш продукт. Нині розробники ведуть перемови з 20 виробників по всій країні, готовими стати до виготовлення модулів. Також закликають до співпраці місцеву та державну владу. Олена Рибінська, Микола Довгий, 5 канал.